Мої вітання усім глядачам. Мої вітання, Ево. Я дякую, що прийшли до нас в ефір. Дякую за ваш час, за інформацію, якою ви ділитеся. Після наших попередніх інтерв'ю глядачі вас кликали, за вами спостерігають, на вас попідписувалися. До речі, їх вразила ця інформація, яка через вас прийшла у наш канал про історію в Балтійському морі. Хто не знає, може подивитися. Є посилання на це відео в описі до цієї програми. Хто вперше сьогодні бачить Еву, скажу, що Ева – атмолог, яка заходить в інформаційні поля, вона може зчитувати цікаву інформацію про майбутнє, різні варіанти цього майбутнього також. Так? І тому нам дуже цікаво з нею спілкуватися, тому що те, що вона там бачить, деколи шокує, деколи дивує. Мої вітання, Ева. Вітаю. На каналі «Мій світ» з вами Ева. І насамперед я атмолог. Атмолог – це спеціаліст по щастю, по сучасному щастю, щастю сучасної людини в сучасних реаліях. А так як ми з вами живемо в дуже швидкоплинному світі, тож приходиться озирати, оглядатися, трішечки заглядати в завтра, тому є в мене і таке налаштування, що ми працюємо з енергоінформаційним полем і можемо приймати дещо інформацію з інших рівень, але насамперед все це для щастя. Так, і стосовно щастя, це цікавить всіх, так? Як бути щасливими, як це щастя відчути, посмакувати, як до нього прийти, і як зранку прокинутися і зробити такий вибір, який тебе приведе, власне, до щастя, а не навпаки, в протилежну сторону. Тому в Еви є чого повчитися, і вона виглядає, до речі, на щасливу людину, так? Не схоже, що Ева, ви обманюєте людей, на обличчі написано, що у вас все гаразд. І тому я вас сьогодні буду випитувати, як ви прийшли до цього щастя, що ви робили, як ви знайшли дорогу, як ви підкажете іншим людям шукати цю дорогу і знайти саме її. Так, дякую, да, за те, що мене зовні на фасаді сприймають так, як я себе презентую. І це для мене найбільший комплімент, тому що я вважаю, що це найважливіше. Що ми зараз живемо в світі, де не потрібно взагалі прагнути бути тим, чим ти не є, де найбільше щастя – це щастя бути собою, де найкраща робота – це ділитися своїм досвідом і хотіти, да, щоб світ змінювався, змінювався найкраще. Тож я дійсно вважаю себе щасливою людиною, готова поділитися з вами і відповісти на всі запитання, якщо вони будуть стосуватися і особистого, і професійного, і духовного, і якогось іншого характеру. Хтось намагається знайти щастя в різних релігіях. Хтось, навпаки, стає атеїстом і каже, що мені це не потрібно зовсім. Хтось іде в езотерику, в магію, в містику і так далі, шукає себе, відкриває себе. Хтось розчарований у цьому світі, каже, земля – це зовсім не про щастя, тут так страшно, тут всі мучаться. Яке ваше було бачення? Де треба шукати це щастя? Куди йти? Що почитати? Що дізнатися? Починала з дитинства. Виросла в звичайній сім'ї з відчимом, з мамою. Сім'я була дуже бідна, проста. І такі самі були родичі і друзі. І я бачила, що всі люди нещасні. І я не розуміла. Я була певна, як дитина, що це з ними щось не так, тому що, не дивлячись на свій дитячий розум, мені на то здавалося, що я бачила, що більша кількість їх нещасть із-за них же самих. Що вони не вміють порозумітися, що вони не досить часто кажуть одне одному правду, чи ще щось. Тобто я бачила причини, з яких люди сварилися, якісь там сусіди, відносини, які з'ясовували, ще щось було там в школі, відбувалося. Тобто мій розум, я вже, мабуть, прийшла з такими налаштунками, досить систематизував інформацію легко. І тому я бачила, що можна було уникнути багатьох проблем, якщо просто бути відвертими, щирими. І тому вже коли я стала дорослою, коли я сама вже мала сім'ю, я побачила, що геть мій світ нічим не кращий, аніж світ мого дитинства і моїх батьків, не дивлячись на те, що мені здавалося, що я досить свідомо підходила до будування стосунків, до підбору там друзів, да, свідомо вибирала там, з ким мені дійсно цікаво і так далі, але на декорації це зовсім ніяк не вплинуло. Тож, мабуть, тема, як бути щасливим, мене цікавила з самого дитинства, тому що я вважала взагалі, навіщо тоді жити.
Тобто і в мене, до речі, ніколи не було знака дорівнює, що щастя – це просто там лежати десь на шезлонгі, плющитися з якимось коктейлем на березі якогось океану. Тобто в мене була зовсім інша картинка, що щастя – це стан. І дійсно вже потім, коли після педагогічного, я так і своє життя влаштовувала. Навчання різне в мене було, починаючи з медичного, педагогічного, потім була психологія, потім було дуже багато тренінгів, підвищення кваліфікації, дисертація, духовні різні практики. І так само я третій раз заміжем, цей третій раз. І вже, на щастя, цей шлюб 24 роки, тобто все-таки побудувала. Да? А йшла я від чоловіків, тому що хотіла бути щасливою. І я пам'ятаю, як мені мама, яка допомагала там від першого чоловіка приїжджати, плакала і казала, що ти робиш, він же непоганий. А я казала, тут ключове слово «непоганий», я не хочу так, як ти, а вона, де вони інші? Да? А як це вона? То вона була, вона впевнена, що її досвід вказував, що життя ось таке, і його треба сприймати в цих реаліях. І не літати десь і не чогось не хотіти, тому що іншого просто на цій планеті немає. То я ж була впевнена, що ми можемо будувати свою реальність, що ми можемо створювати, змінювати своє середовище. І тому ця тема була для мене завжди цікавою. До речі, історія, дуже цікава містична історія про третього Евиного чоловіка. Шукайте лінк в описі до цієї програми про те, як Ева його врятувала, якими шляхами. Це надзвичайна історія. До речі, всі дуже дякували вам. Дуже дякували. І казали, що це дивовижна історія потрапилася вчасно. Комусь вона допомогла повірити. Хтось опинився в схожій ситуації, безвихідній. І дуже багато хороших відгуків. Так що дякую від імені моїх глядачів. Да, щиро дякую. Ви знаєте, я коли йшла від першого чоловіка, у нас була, ми сиділи за одною партою в медичному училищі. Тобто діти, геть діти, зато все по класиці. Перший поцілунок, перші контакти фізичні, перші дівственні взагалі всі ці. Тобто все таке чисте-чисте було, там була справжня любов, як мені тоді здавалося. Але дуже швидко щось змінилося, дуже швидко. І це, мабуть, сталося, коли я народила дитину і десь рік просиділа вдома. Можливо, йому стало нецікаво, можливо, тому що він пішов в інститут, а ми планували разом в інститут іти. І коли я пішла з маленькою дитиною 8 місяців і зовсім в нікуди. От просто в нікуди, без грошей, без... І коли я сьогодні навіть озираюся, я пам'ятаю, як мені було страшно. Але ж я також розуміла, що якщо я залишусь, то це буде назавжди. То я ніколи більше не зможу знайти в собі сили це зробити і зробити цей крок в нікуди. І, до речі, я вважаю, що це і є мій особистий рецепт щастя. А можу порадити всім цей рецепт, да, зараз поясню, де особистий, а де всім, не дивлячись ні на що, не зраджувати себе. От чого ми не маємо права, так це себе не зраджувати. Якщо ви йдете за собою, то душа вас виведе звідколи. Чому кажу мій особистий? Тому що так, всі мої найкращі переходи були через перетин страху. І дійсно для мене страх був певним провідником, коли було дуже страшно, дуже темно, а потім ти йдеш у цій темноті, але просто надієшся, просто тримаєшся за оце своє, за оцю сутнішню таку частину, і крок за кроком ти виходиш в більший простір. Тому я не раджу геть усім йти в ці страхи, тому що сьогодні я вже як етмолог знаю, що це можуть бути динаміки, тригери, і що іноді краще попрацювати з тим, куди ти заходиш, а вже потім заходити. Але якщо ми вибираємо цей шлях, то ми тоді дійсно повинні з собою такий договір певний, безмовний заключити, що я не буду з собою торгувати, що якщо в мене є певна ціль, а ця ціль – зробити себе щасливим,
то я буду рухатися до цього. А щасливим це здатність змінювати середовище, друзів, оточуючих, роботу, що завгодно. Тобто, якщо вас це робить нещасним, але ви попрацювали з цим, зробили все, що ви можете задля того, щоб ці відносини вирівнялися, чи щоб знайти в цій роботі ці сенси, смисли, чи донести до ваших співробітників, чи до вашого начальника, що вам там потрібно. Тобто, спочатку треба все зробити, потім, коли ти розумієш, що все, ти вже все зробив, можна вже тоді виходити, йти далі. Тому що дуже багато проходів в тому середовищі, де ми знаходимося, просто іноді декому навпаки, краще кинути і почати з нуля. Ось тому це певне таке ціле мистецтво, але головним драйвером повинно бути ось це бажання і цей проєкт «Я щасливий». Ви закінчили психологію, так? Стали Так. доктором психології, але вам цього було недостатньо, щоб зрозуміти, як до того щастя дійти, я так правильно розумію. Що було далі? Так. Тому що я дуже рано почала цікавитися релігією. Ну, а релігія це що? Ну, православна церква. Приходиш до цього батюшки, там запитуєш в нього питання, да? Якісь, тому що ну, віра ж вчила як? Що ти знайдеш цей спокій в Богі, А я не бачила, що вони щасливі. Я бачила, скільки з них буркотять, особливо ці всі жіночки, які там свічки продають, і це вони весь час щось бубнять, незадоволені там все. Так само відбулося і з вчителями-психологами. Коли класні речі, класні техніки, а вони нещасні. Ну давайте так, якби психологія дійсно приводила до щастя, то у нас би психолог був би дорівнює щастя. А вони і одинокі, і бездітні, і бідні. І так само там, Боже, що там відбувається в цих професійних спільнотах, це взагалі було таке протрезвіння, знаєте? Тому що ми ж думаємо, ну хто? Ну, психологи ж точно повинні вже знати і розумітися на комунікаціях, на відносинах. Не. І тому це було певне розчарування, що ті, хто про це кажуть, не є цим. І на якомусь етапі. Я зрозуміла, що мені треба шукати не теорію, не науку, а людину. Людину, яка цього досягла. І тоді я почала на вчителів своїх звертати увагу, як ці знання стали дійсно прикладними, допомогли і побачила, що дуже у багатьох могла вже вирівнюватися одна сфера діяльності, немає іншої. Тобто є здоров'я, немає відносин, є здоров'я, відносини, немає дітей. Є це, то немає там під словом є, я маю на увазі на достойному рівні, якісне, да, не просто наявність партнера, а дійсно там те, що приносить задоволення і радість. І коли я почала їх досліджувати, да, хто як став щасливим в роботі, в професійній реалізації. Чи в особистих відносинах, я зрозуміла, що рецепту як такого немає з точки зору дій, але є щось оце про це, що ми не зраджуємо себе. Ми віримо, хоч падаємо, але все одно йдемо. І, до речі, професійна реалізація дуже гарно і класно це розкриває. Коли там ми починаємо чимось займатися, мені також свій час казали, яка психологія, психологію ніхто гроші не заробить, на що ти вже в 30 років йдеш за другою вищою освітою, туди, де взагалі не перспективно. Подивися, їх цих зараз психологів там да, безліч, чим вони займаються, незрозуміло. При цьому я вже бачила багато успішних психологів, тих, які були відомі. Це ті люди, які пішли швидше і знайшли своє покликання. І тому оце з'явилося таке розуміння, що є щось своє, своя робота, своя душа, свій партнер, своя дитина. І, до речі, зараз я розумію, що оце своє, воно і є така певна адреса. Тому що вам потрібен такий там бородатий, пухленький і якийсь сміється весь час, а комусь потрібен зовсім інший типаж і зовсім інша людина. Розумієте? Тому з'явилося оце своє. І з часом оці всі декорації перестали бути важливими, тому що треба було запитувати, а як я хочу? А як мені потрібно? А як для мене? Для цього ж треба було себе пізнавати. Так, після психології я пішла в духовні практики.
де нирнула там дуже-дуже надовго, повністю відмовившись, практично повністю відмовившись від таких всяких там цих наших матеріальних цілей і так далі. Там знайшла своє розчарування, тому що люди, які розповідали про те, що вони досягли, я дивилася, ну і думаю, навіть якщо ви досягли, да, нема ж у нас такого термометру чи ще чогось, да, щоб виміряти. Ну, дуже багато людей виходять і кажуть, да, я досягла, я відчула. Я, до речі, так само це кажу. Ось, і можливо, там да, зовні також хтось там вірить чи не вірить, але ж наже ж не розкривається серединне око, і німб, як на іконах, не палає. Тому досяг, не досяг, ну, суб'єктивно, якщо людина не бреше, вона щось таке відчула, да? І тому я дивилася на тих, хто живе в ашрамах по 40 років, там, що в різних духовних практиках, і я бачила, які вони зовсім безпорадні в фізичному житті. Вони не здатні вирішувати конфліктні ситуації, вони не здатні заробити собі, вони не здатні протидіяти злу, вони не здатні, вони якісь зовсім стають неспроможні для фізичного життя. І тому в мене був такий досить болісний вихід звідти. І болісний досить, тому що мені здавалося, що я прям знайшла свій шлях, я прям рухаюсь і буду виходити з матриці цим шляхом, все мені там ніби здавалося, що заходило, а потім було таке руйнування всіх моїх вірувань через людські там історії, через суб'єктивні. І я залишилась в такому розбитому кориті, як та бабуся, да, яка вже ніби побувала біля самої рибки золотої. І мені не хотілося взагалі вірити в те, що таких знань на планеті не існує. Тобто ті про них розповідають все одне і те саме. При цьому я не бачила прямо тих прикладів. А плюс мене ще в якійсь мірі підкашувала так моя робота. Я продовжувала працювати індивідуально з людьми. І так як я була успішна в своїй діяльності, то в мене дуже багато клієнтів цих публічних людей, забезпечених людей, людей, які відомі. І ті, що відомі, тих, що ми знаємо на фасаді, то те, що за фасадом, то геть інша історія. І тому в мене прям з кожним роком, не дивлячись на те, що це був мій предмет досліджень і духовних, і психологічних, і педагогічних, там, і в усіх сферах життя, я шукала ось цієї рівноваги. В мене був такий, мабуть, це був день чи час, той день і той час, коли в мене був такий особистий крик до Бога, що а чи існує взагалі це щастя на цій планеті? А чому нам тоді не сказати? Якщо ми в тюрмі, то ви б знали. Якщо ми, да, прям, невже ці 10 заповідей? Я бачила людей добрих, але вони нещасливі. Я бачила людей, які не крадуть, не брешуть. Тобто, що, ну, заповіді вони точно виконують. Тобто, я не бачила цих проходів, і тому в мене до Бога був такий, як у дитини чи єретика, якісь такі цілі претензії з приводу того, що так, давай тоді, да, будемо розмовляти, скільки витрачено часу, скільки витрачено сила, там все було, і вегетаріанство, і відсутність дуже багато, і аскези багато, ну дуже-дуже багато чого було покладено, і я так і не знайшла. І я тоді створила з Богом, да, такий певний договір свій, що я тепер буду слухати тільки своє серце. Все. Я так сказала, що, Боже, якщо ти будеш мене колись судити за щось, то я буду тебе судити, а де ти був? Чи ти, хто там повинні від тебе за нами слідкувати? Тобто я обіцяю своєї позиції бути людиною, розвиватися, слідкувати за тілом, бути етичною, екологічною там в усіх своїх відносинах. Але тобі тепер передаю свою таку новівацію,
що мені до щастя. І я відчула, як ми руки тиснемо, тому що я сказала, що так, я тобі довіряю. І я не знаю, через що мені ще потрібно пройти, але я тобі довіряю. Якщо завтра мені треба буде там побомжувати, то буду бомжувати, але вірити, що це необхідний досвід, тому що мене ж Бог до щастя веде. Або якщо там, не дай Боже, мені прийдеться ще через якесь горе щось пройти, то я буду тобі вірити, що ну, значить, це був необхідний крок. Задля того, щоб може віддати якийсь борг, може щось там ще чомусь повчитися, може ще якийсь досвід отримати. Але ж нам до щастя, якщо ти завтра мені на голову одягнеш корону, то буду вчитися бути королевою в усіх найкращих цих константах, тому що це нам для щастя. І це, мабуть, з того часу і розпочався мій шлях до щастя. Все. Коли я просто передала цю навігацію тому, хто все це сконструював, тому, хто все це оживляє, і я ще зрозуміла, що у розума це вже завдяки моїй роботі, все взагалі цих планів немає. Він щось собі там конструює, він взагалі переплутав ціле досягнення щастя. Він, от все, що він хоче, це просто цілі. Коли ми їх досягаємо, ми можемо отримати певну кількість радості. Все, що ми це досягли, це радість від ціле досягання, але це не щастя. Щастя – це зовсім про внутрішній стан. Це так звана, як психологи називають, гедоністична адаптація. Це такий термін, який пояснює твій суб'єктивний рівень щастя. Психологи вже доказали, що це таке плато. Якщо в нас є якийсь спалах, радощі, ми все одно повертаємося потім до цього плато. Якщо в нас відбувається якесь горе чи ще щось, ми повертаємося. Але якщо це плато опустилося чи піднялося, то воно на тому рівні, на якому воно і є. Я часто порівнюю, що якщо дівчата, там, жінки, хто сидів довго на дієтах, то знає, що якщо ти обмін речовин вирівняв, то ти вже можеш потім собі дозволити і поїсти, і не поїсти, і лишнє, і ти будеш в одній вазі. А якщо ти вже щось підняв чи опустив і знову його до плати до якого довів, то вже будеш потім на тому рівні. Тут так само. І виявилося, що над щастям треба працювати. Оце для мене був таке відкриття, тому що я чомусь вважала, що воно повинно прийти, що його треба досягти, що його треба заслужити, а всі ці слова взагалі до щастя не мають жодного відношення. Щастям треба стати і вчитися в ньому бути. І проживати все, що відбувається, наповну, але не застрягати там. Тобто, якщо гніваємось, гніваємось, якщо плачемо, плачемо, якщо радіємо, радіємо, якщо надіємось, надіємось, повинна тут з'явитися на радарах як обов'язковий такий пункт, підвищуємо свою гедоністичну адаптацію. Тож з того часу я сама цим шляхом іду і навчаю цьому іншим. На каналі «Містична історія» є вдосталь цікавих історій, які вам точно сподобаються. Обов'язково завітайте на наш канал. І приємного вам перегляду!